На Луганщині завершують збір ранніх зернових. Як розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Луганської облдержадміністрації Лариса Бичкова, врожай зібрали з 316 тисяч гектарів. Понад 216 тисяч – це озима пшениця. Валовий збір ранніх зернових та зернобобових культур склали 901 тисячу тонн. Середня врожайність по Луганській області разом 28,5 центнер з гектар. Велика посуха в період цвітіння та наливу колосу, а потім, коли почали збирати, у нас зливи в період збирання були. В 2017 році було 37,9 центнер з гектара.